НАК «Нафтогаз», незважаючи на корпоративну реформу, у НАК «Нафтогазу» є керівник, уряд України. НАК «Нафтогаз» повинен наповнювати бюджет згідно їх обіцянок і згідно їх планів роботи. НАК «Нафтогаз» показав точно, я не кажу про ті збитки, що пишуть засоби масової інформації, і якісь експерти говорять, що там сотні там якихось грошей збитки. Я не про це. Мінус 11 мільярдів гривень збитків в цьому році. Вони нам планували. Державі України. Уряд прийняв рішення, як головний акціонер НАК «Нафтогазу», змінити керівництво. І сьогодні поставлена задача, і я впевнений, що ми це побачимо, що збитків в 11 мільярдів не буде. Президентом став, а обіцянки виконати забув. Два роки офіційно на посаді керівника держави. Здобутки та невдачі президента Зеленського. На стадіонних дебатах божився. І бідність поборе, і війну припинить, а корупціонерів посадить. То де ж ті посадки? Старих на нових. Аж трьох міністрів цього тижня замінили у Верховній Раді. Парламент відправив у відставку міністра охорони здоров'я Степанова, міністра розвитку економіки Петрашка і міністра інфраструктури Криклія. Хто буде на їхніх місцях? Та чи мають чисту біографію? Усе найважливіше у четвер, 20 травня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.